Світанок поблизу міста Кремінна. До позиції ворога зовсім близько. Тут тримають оборону наші мінометники. Головна ціль, зазвичай, не пропустити скупчення живої сили противника. При тому, що на передову росіяни женуть нові й нові загони смертників. Перша лінія, яка стоїть, це вік 45+. За ними стоїть більш досвідчені воїни, які саме ходять у штурми. Першу ж лінію не шкода, їм видають як мінімум кулемет на один бліндаж, а то і більше. І їх спеціально, як я розумію, завозять вночі, бо вони не знають, куди бігти. От. А позаду у штурми йдуть більш досвідчені десантні дивізії, такі самі, як ми. Наше інтерв'ю доводиться перервати. Є термінове завдання. Воїни швидко готують міномет, наводять на ціль і відправляють окупантам вибуховий привіт. Постріл! Мінометники щойно відпрацювали по цілі, і зараз ми бігом прямуємо в укриття, адже може прилетіти у відповідь. Поки чекаємо результатів роботи від розвідки, бійці діляться фронтовими історіями. Була в нас ціль. Попали ми в одного, в кубку. 1-200. Командир нам дає коректуру, попадаємо в міну і прямо в кажу, що з тим Командир виходить, каже, він дуже тяжкий, 200. Наші співрозмовники підтверджують, тут, на Луганщині, тривають важкі бої. Але наші захисники чітко розуміють мету – звільнити Україну від окупантів. Ми їм насипаємо завжди, тому що вони розуміли, що ми тут є і будемо, і ми тут їх не пропустимо. Ніна Коломієць, Олена Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».